雨降らないだけです。Что думает? Два дурочка. Разумный я. Блять, клевер. Абсолютно. Не, ну так не чесно. Не. Мокривий пика. А ти думав. От кормлена, добряче. Да. Тоже такий хлопець. Блядь, я же вішов прийти вбиратися. Ну, вообще не важно. Хлопець первий, там, шок з тим із... Що, захистився? Здорово. Має 24-та защита. Труп 8 вже є? А? 8? Та ні, не можна. Ну і що? Що, нічого, все роздавали. Скільки ти маєш стима? Я це все діло послухав та зайшов до Максимка і пішли спав. Ну, пішли. Вона прийшла до мене там щось пизділа, кажу. Ауфідерзейн? Так. Ну все, говори. Вовчик, будеш сьогодні вдома? Ну так.